Три схеми незаконного перевезення чоловіків за кордон викрили поліцейські Тернопільщини за два дні. Про це повідомив начальник відділу протидії корупції Тернопільського управління департаменту внутрішньої безпеки Ярослав Худко. За його словами, один із жителів області пропонував чоловікам, придатним до військової служби, виїхати за кордон за $3500. Підозрюваний говорив своїм клієнтам, що має знайомства та може внести неправдиві відомості про них до однієї з офіційних баз даних, що дозволить виїхати за межі країни. Після отримання грошей чоловіка затримали. Ще одну схему виїзду організували двоє жителів Тернопільщини. Вони пропонували чоловікам перевезення до Угорщини, розповів Ярослав Худко. Щоб виділитись на чорному ринку, фігуранти пропонували клієнтам, що зможе оформити документи, а саме статус біженця в сусідній державі. Вартість послуги складала $9000. За цю суму, каже Ярослав Худко, чоловіків обіцяли довести до місця перетину кордону в Закарпатській області та посприяти у виготовленні документів в Угорщині. Також підозрювані говорили ухилянтам, що діють із відома місцевих прикордонників, а тому проблем із втечею з країни не буде. Чоловіків затримали під час отримання грошей. Ще одна схема, яку викрили поліцейські, передбачала перевезення до Молдови. За $9500 двоє жителів області обіцяли військовозобов'язаним чоловікам відвести їх до Одеської області, де в обумовленому місці вони б мали перетнути кордон. При цьому спільники запевняли осіб, що проблем із перетином кордону не буде, оскільки вони знають час, місце, графік та роботу Державної прикордонної служби України. Працювали підозрювані за попередньою передоплатою $5000, гроші обмінювали у криптовалюту. Всіх організаторів схем слідчі поліції Тернополя спільно з оперативниками Тернопільського управління департаменту внутрішньої безпеки та військовою контррозвідкою СБУ затримали. Давати коментарі на камеру підозрювані відмовилися, повідомили в поліції.